Театр, бібліотеки, музичний коледж. У Чернігові рятують об'єкти культури, пошкоджені російськими військами. В обласному театрі в березні вже завершать невідкладні консерваційні роботи. Орієнтовні дедлайни завершення протиаварійних цих консерваційних робіт, які фінансує фонд, це березень 2024 року. У порятунку театру взяли участь кілька міжнародних фондів. Так, за кошти фонду «Партнерство за сильну Україну», що об'єднує благодійників шістьох країн, замінено понад 180 вікон і більше 100 дверей. Ми вирішили взяти на себе, скажімо так, весь периметр вікон і дверей. На сьогодні роботи фактично завершені, тобто вікна, двері вже вставлені. Будівельники споруджують накриття. Для театру це, по суті, тимчасовий дах. Власне, будемо приступати до секційного монтажу вже накриття. Накриття планується буде виконано з власне дерев'яної конструкції, яка буде вкрита армованою ПВХ-плівкою, що дозволить довгий час театру пробути у безпеці. Ми вивчаємо зараз можливість взяти участь у розробці проєктно-кошторисної документації на відновлення театру, тобто не на консервацію, а вже на його на реставрацію. Французьке агентство міжнародної технічної експертизи фінансує ремонт всередині приміщення театру. Дане прикриття зможе слугувати також до моменту, поки не буде можливість будувати новий постійний дах. І також врятує будівлю від погодних умов, які ми можемо спостерігати. Кошти на ремонт надав і німецький фонд «Центр допомоги мистецтву України». Представник центру доповів, що уряд Німеччини продовжить фінансування і в цьому році. Вчора пан Атан мав зустріч з представниками Міністерства культури, а також з представниками Міністерства іноземних справ Німеччини. І з обидвох офісів поступили позитивні сигнали того, що допомога Україні буде продовжуватися і надалі. І особлива увага буде приділятися проєктам по реконструкції, по відновленню пошкоджених пам'яток культури. Дякую всім благодійникам, які надали будівельні матеріали для того, щоб ми могли навіть своїми силами і титанічними зусиллями працівників театру стабілізувати в тому вигляді будівлю, яка знаходиться зараз. В будівлі обласної бібліотеки для юнацтва стіни практично відновлені. На черзі – ремонт покрівлі. Зашиті всі тріщини по будівлі, підсилені усі конструкції, тобто і всі стіни сегні відтворені в автентичних формах. Тобто, окрім того, покрівля повністю накрита мембраною. У нас залишається виконати лише роботи з накриттям металу цієї покрівлі. В ремонті обласної універсальної наукової бібліотеки більшу частину робіт профінансував український аграрний холдинг. Відновлено пошкоджену частину даху бібліотеки, змонтовано стропильну систему, замінено підпорні балки, облаштовано нову дерев'яну обрішітку, виконано роботи з облаштування паробар'єру, облаштовано дерев'яне перекриття між кімнатою другого поверху і горищем, відновлено покрівлю, встановлено жолоби водостоку і блискавкозахист. Також закуплено і встановлено було 6 вікон і встановлено двері для аварійного виходу. Замінено на нову лускоподібну металочерепицю покрівлю вежі, яка виготовлялася на заводі під спецзамовлення, що дозволило повернути саме цій вежі автентичний вигляд. На ремонт будівлі другого корпусу музичного коледжу надало кошти представництво Данської ради у справах біженців. За рахунок благодійника завершено вже поточний ремонт, замінено пошкоджені металопластикові вікна і двері центрального входу. І благодійники витратили на це більше 500 тисяч гривень. Зокрема, було пошкоджено 36 вікон і вхідні двері. Тобто ці роботи вже закінчили і дякуємо благодійникам. Загалом на Чернігівщині російські війська пошкодили 132 об'єкти культури. Із них 30 об'єктів уже відновлено, частково відремонтовані 7, а перебувають у процесі відновлення 12.